інфекційні та паразитні хвороби сучасності, загрози, актуальні питання діагностики та терапії, невідкладні стани – тема науково-практичної всеукраїнської конференції, яка днями проходила в Ужгороді. Час показав, що інфекціоністи – це є одні з найважливіших фахівців лікарів в Україні. Чому? Тому що наша спеціальність – це складова частина національної безпеки країни. Розумієте, в нас завжди будуть спалахи інфекційних хвороб. Я як інфекціоніст, ми лікарі. Для нас важливо не те навіть скільки спалахів, бо спалахи можуть бути, дивіться, ковід. Ми можемо були на це впливати? Ні. Ми можемо впливати на якісь, вибачте, диверсії? Ні. Треба, щоб ми були готові і були грамотні фахівці. Тобто основний показник якості існування саме інфекційних лікарів, не епідеміологів, так і інфекціоністів, це своєчасне виявлення і якісне лікування. Тому що ми з вами будемо хворіти на інфекційні хвороби завжди, але нам треба вижити і вижити без наслідків. І для цього ми тут знаходимося. Провідні науковці зібралися під час конференції, аби обговорити усі існуючі загрози та принципи роботи лікарів-інфекціоністів у наш час. Такі зустрічі є вкрай важливими, оскільки ми розуміємо, що зараз іде війна, а війна завжди супроводжується спалахами та епідеміями інфекційних захворювань. І, відповідно, така наша спільна робота, вона дозволить мінімізувати ризики, власне, виникнення таких небезпечних, надзвичайних ситуацій. Крім того, буде обговорена така важлива тематика, як вакцинація, оскільки ми розуміємо, що якщо можна профілактувати інфекційне захворювання шляхом вакцинації, то обов'язково потрібно це робити, адже, власне, сили і засоби, котрі будуть затрачені на його ліквідацію, будуть надзвичайно високі. Кожен регіон особливий у своїх підходах до боротьби і профілактики з інфекційними хворобами. Закарпаття продемонструвало хорошу роботу у боротьбі з ковідом. Закарпаття є тиловим регіоном, він є найбільш спокійним регіоном з усієї України. І, власне, інфраструктура медичної системи збережена, і вона трохи переформатована зараз, орієнтована на внутрішньо переміщених осіб, на надання медичної допомоги нашим захисникам. Тобто в нас є чим поділитися, є досить хороший досвід. Наразі ж основним викликом перед лікарями є війна. Враховуючи, що це йде є війна, інфекційні хвороби, звичайно, завжди піднімають голову під час війни. І це дуже важливо зробити правильний прогноз, зробити, що нас чекає і що ми повинні робити далі. Особливу увагу будуть приділяти щеплювальним кампаніям. Все-таки рівень щепленості населення у нас не досягає такий, як має бути. І, звичайно, є багато роботи, в тому числі і за ті інфекції, які можуть виникнути під час війни в будь-якому регіоні. Не дивлячись на те, що тут не стріляють, але спалах інфекції може бути і на Закарпатті.